Ріг вулиць Новосільської та далі. Зараз після прибирання контейнерний майданчик виглядає так. Ще півгодини тому тут було стихійне сміттєзвалище. Повірте мені, ось мої вікна. Мені це вже так остогидло нюхати цей сморід. Це люди викидають сміття, гілки ці. І все ось тут скидають. Їм ліньки пройти 5 кроків. Я вже скільки сварилася. У мене вже немає сил сваритися з цими людьми. Я сварюсь, інші прийшли і тут же викинули. Від останнього вивозу цього стихійного сміттєзвалища минуло 3 дні. На момент зйомки контейнери були напівпусті. Молодий чоловік. Юначе, приїжджає машина, покидали все і поїхали. Що я? Буду кукен-кукен робити? Воно мені не те, щоб не потрібно. Буває, сміття дорогу он того доходить, але це коли листя, гілки, а так в цілому прибирають. В Заводському районі таких звалищ нараховують близько 100. В умовах карантину вони стали з'являтись частіше, говорить голова районної адміністрації Віктор Дмитрук. Ви знаєте, змінилась структура сміття. Тобто, якщо побутового сміття стало трохи менше, це навантаження, яке лягає на контейнери. Той саме робочого сміття стає більше. Це стосується границі приватного сектору та багатоповерхівок. Приватний сектор, ви бачите самі, починає приводити до ладу свої садиби. Ті, хто роками не міг до них добратися, зараз мають таку можливість. Відповідно, структура сміття змінилась, і тому збільшується кількість стихійних звалищ в районі. Ліквідує стихійні звалища фірма-підрядник. На рік на ці заходи передбачено близько 2,5 мільйонів гривень. В принципі, ми працюємо тільки по заданням. В цілому, ми працюємо лише по заявках заводської адміністрації. У нас є плани робіт, де вказані метри кубічні. Плани в нас тижневі, але все одно вони уточнюються кожного вечора на наступний день. Що замовляє адміністрація, те ми і вивозимо. Притягнути до відповідальності порушника важко, говорить Віктор Дмитрук. Складання адміністративних матеріалів не несе того покарання, яке має бути. Тому що людина, яка виносить сміття, звісно, без документів. І він виходить в тапочках, в спортивному костюмі. Ну і, звісно, затримати його при здійсненні цього правопорушення фізично не завжди буває можливо. Сміття з цієї ділянки вивезли 2 вантажівками, грузили у кузов спецтехнікою. Тепер його відвезуть на полігон. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.